Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма». Мая будет в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 40 минут с нашими гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +380 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и в записи. И подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua. Это наш адрес. Ваша подписка сегодня на наш телеканал подарит нам возможность продолжать нашу борьбу на нашем информационном фронте. Я благодарю всех тех, кто находится рядом с телеканалом АТР в эти сложные дни, когда финансовые вопросы все еще не решены. Чох саулнас. Ну а мы переходим к обсуждению важных новостей. Катастрофический дефицит пресной воды в последние месяцы остается самой острой проблемой для жителей оккупированного Россией Крыма. Нехватка водных ресурсов после перекрытия в 2014 году Северокрымского канала усугубилась из-за прошлогодней засухи. По данным крымских синоптиков, к началу февраля 2021 года в водохранилищах естественного стока на полуострове оставалось всего лишь 36 миллионов кубометров воды, тогда как годом ранее было 85 миллионов, то есть в 2 раза больше. С нами сейчас на прямой связи Константин Батойский, политолог, директор агенції розвитку Приазов'я. Пане Константине, вітаю вас. Ассаляму алейкум. Витаю, добрый вечер. Как вы думаете, как оккупанты будут решать проблематику водоснабжения Крыма? Я думаю, что они будут постоянно создавать многочисленные комиссии по улучшению, которые будут производить различные проекты, которые ничем не кончатся, потому что оккупанты заинтересованы исключением выкачивания бюджетных денег, в воровстве, собственно, в мародерстве. Это то, чем они любят заниматься больше всего. А найти для Крыма достаточно источников пресной воды задача очень-очень нетривиальная и сложная. И строительством какого-то одного объекта, как то опреснительная станция, эта задача точно не решается, потому что за тем, чтобы в Крым перенаправлять воду Днепра, в принципе, была логика за этим решением. А вот раскройте нашим зрителям, в чем заключалась логика и почему, как вы думаете, строительство вот этих опреснительных установок на данный момент нелогично? Ну, смотрите, опреснительные установки, которые умели строить в Советском Союзе, они были атомные. Они работали на атомной энергии. Такая опреснительная установка долгое время работала в Казахстане, в Актау, когда-то Форт Шевченко. И была закрыта, поскольку доказала свою абсолютную экономическую нецелесообразность. И поэтому сооружение вот такой вот установки, оно потребует строительства в Крыму, в сейсмоопасной зоне, ядерного объекта, что очень небезопасно. Дело в том, что все вот эти технологии опреснения воды, они были на самом деле известны очень давно, еще в середине 20 века, но именно выбор пал на переброску Днепровской воды именно потому, что это был наиболее экологичный и легкий, и во всех смыслах эффективный вариант решения проблем водоснабжения Крыма. Все остальные несут огромные риски и для экологии в том числе. Ну и в том числе бурение артезианских скважин также может привести к экоциду, говорят многие экологи. Так ли это? Да, конечно, потому что изменяется баланс солей в почве. Каждый раз, когда мы выкачиваем воду из недр, ее заполняет морская, более соленая вода. И эти соли, они поднимаются вверх и мешают потом эффективному сельскому хозяйству. По-вашему, что является основной причиной водного дефицита? Ну, основной причиной является то, что не работает Северокрымский канал. Это, во-первых. А во-вторых, в Крыму происходит строительный бум. Также в Крыму размещаются незаконно российские
войска, и на обслуживание всего этого нового строительства и новых поселений необходимы большие количества воды, и поэтому просто неумение распоряжаться рационально ограниченным количеством воды привело к той ситуации, которая сейчас сложилась. То есть можем ли мы сказать, что если бы вот не демографическое изменение полуострова, искусственное, которое сегодня создает Российская Федерация, если не рациональное использование водного ресурса Крыма, то можем ли мы сказать, что пресной воды, в принципе, для жителей полуострова достаточно? Правильно ли это будет? Давайте называть вещи своими именами. Если бы не оккупация, да, и аннексия Крыма от Украины, конечно, ничего этого не было. Проблемы в принципе бы не было, ну да. Конечно, но проблема воды для полуострова, она не нова, она на самом деле существовала давно, в Крыму достаточно изношены сети, но, конечно, если бы не случилась аннексия, то у нас просто не было бы предмета для разговора, потому что днепровской воды хватило бы для покрытия всех нужд. Насколько тогда сегодня Северокрымский канал «Вопрос воды» является мощным и серьезным инструментом в руках руководства Украины в вопросе давления на Кремль? Ну, как мы можем видим, правильно использовать это? Как мы видим, не привело к деоккупации, блокирования поставок воды, но оно помогает нам постоянно, собственно, вести разговор на тему того, что Крым — это Украина. Это вот пуповина, которая на самом деле не перерезана, поскольку пока существует канал, все помнят, что он был, все могут видеть те земли, по которым он протекал, все могут видеть, в какое состояние они пришли. И это является такой вот пуповиной с материковой Украиной. И в этом, собственно, функция. Именно поэтому мы не перерезаем эту пуповину, а поддерживаем ее. Потому что мы не можем много извлечь политически из этого. Вот за прошедшие с момента оккупации 7 лет мы не сильно продвинулись в вопросе деоккупации Крыма. Но это вот кусочек Украины, который всегда остается вместе с Крымом. Давайте обсудим еще одну важную новость с временно оккупированного Крыма. Там, в Фаровском парке, который считается одним из самых красивых и известных в Крыму, оккупанты уничтожают вековые деревья и ведут застройку местные жители. Безуспешно пытаются этому, конечно же, помешать. Парк Фароса для Украины является памятником и природоохранной территории общегосударственного значения. В оккупационном министерстве экологии Крыма возмущены местными жителями, которые и заявили, что строительство ведется законно. Жители Фароса после нескольких месяцев безуспешной борьбы даже обратились к президенту РФ Путину. В своем обращении они просили Путина каким-то образом повлиять на строительство какого-то комплекса в Фаровском парке. Обращение жителей Фароса также опубликовали в различных социальных сетях. Вот что там говорили, давайте послушаем. Растений. Ну, копейки зарабатываем. Даже, если честно говоря, не для интервью. Мы даже стали меньше зарабатывать, чем при Украине. Если кому-то не устраивает... Когда его закрывали при Украине. Не надо такие вещи. Если кому-то не устраивает жизнь в России, я готов уйти дорогу в один конец на Украину. Их парк не интересует. Они думают, что мы туда выходим за свои шкурные интересы. Но они не понимают, что они здесь не живут. А мы здесь всю жизнь живем. У нас дети уже, внуки, наши родители здесь жили. И мы все ходили, парк был доступный для всех. Мы ходили, гуляли всегда. Даже между теми вот корпусами, которые когда-то там стояли. Понимаете? А сейчас они заборы там собираются ставить, многоэтажки. Мы против многоэтажки, вообще против стройки. И им это не понять. Вот так вот возмущаются жители оккупированного полуострова в связи с застройкой Фаровского парка. К нам сейчас присоединяється Вячеслав Потапенко, директор Національного природного парку Голосіївський, доктор економічних наук. Пане Вячеславе, вітаю вас, салям алейкум. Добрый вечер. Добрый вечер. Как вы прокомментируете эту новость, которая облетела сейчас все социальные сети, связанную с Фаровским парком? Что это означает сегодня для Украины? Ну так, насправді така інформація є, вона з'явилася навіть на сайті Крим Реалі, і така ситуація склалася. Значить, що там відбувається і чому це
цікавого. Насправді це парк садово-паркового мистецтва, це пам'ятка садово-паркового мистецтва. Він був створений ще в 1834 році. Він тоді був, звичайно, трохи більше, тоді було десь 300 гектарів, зараз 70. Далі він існував як маєток, потім в радянські часи там був санаторій для партійного керівництва Радянського Союзу. І в кінці Радянського Союзу його відкрили, потім, наскільки я знаю, його приватизували, потім змінився власник, і на сьогоднішній день, за наявною інформацією, його викупили татарський бізнес для будівництва там санаторного комплексу. Казансько-татарський, правильно я розумію, да? Ну, з Казані, так, да. Звичайно. І це один з об'єктів, які українські власники втратили над ним контроль після анексії Криму. І на сьогоднішній день, звичайно, виникає багато проблем, в тому числі і природоохоронних. Чим цікавий цей парк? Я його дуже люблю, багато разів там бував. Перший раз потрапив 88-го року, коли туди дозволили заходити. І їздив фактично до кінця, коли була така можливість. Там така дерева, вони посаджені таким чином, щоб це було фітолікування, тобто лікування фітонцидами від дерев хвойних, які там посаджені рідкісні, там різні види кедрів, секвої і так далі. І так далі. Що ми можемо зробити, крім того, що просто посетувати, що така ситуація і невідомо, що робити. Так. Оскільки Крим за міжнародними нормами, це територія України, то ті процедури, які проходили там в Криму при будівництві цього парку, вони проходили по російській нормативній базі, яка не відповідає українському законодавству. За цей час в Україні прийняли багато законів такого європейського характеру, яких нема в Росії. І мені здається, що ми можемо цілком наполягати на дотриманні цього законодавства. Я буду конкретною. Перше, для того, щоб щось будувати, робити такі досить великі зміни на території, потрібно вносити зміни до детального плану території. Це потребує процедури стратегічної екологічної оцінки, коли з громадськістю цей проект обговорюється і так далі. Це закон прийнятий за європейськими нормами, звичайно, там ніхто його не проходить. Але ніхто не заважає Україні вживати ці заходи. По-друге, коли відбувається знов-таки така масштабна реконструкція, є закон про стратегічну екологічну оцінку проекту реконструкції парку. Наприклад, коли на території Національного природного парку Голосіївський планується реконструкція такого парку пам'ятки садово-паркового мистецтва Рильського, вони проходять цю процедуру оцінку впливу на довкілля. Цим мають займатися місцеві органи влади і Міністерство захисту довкілля. Далі, там зрізані дерева, тіні. Значить, це те, що можна порахувати. Тобто це можна зробити, можна звернутися до Української екологічної інспекції, порахувати збиток і подати в суд. Воно виглядає ніби так трохи фантастично, але з іншого боку, якщо ми накопичимо реальний матеріал, не просто, що там вони погані і нищать природу, бо це слова, які, на жаль, нікого не цікавлять. Так. Коли буде реальна документація, що не пройдена процедура по українському законодавству, можна подавати в суд і далі намагатися доходити до європейських судів і так далі. І так, потроху один випадок, інший, третій, можна накопичити такий масив судових справ для того, щоб можна було тиснути на тих власників в Росії, які цим займаються, і на ту адміністрацію, яка там зараз цим займається. І мені здається, що це досить такий перспективний шлях, і цим, в принципі, Україні треба займатися. У нас є представник президента в Криму, ніхто не відміняв, екоінспекція там має працювати. І ці всі органи, які мають проводити стратегічну екологічну оцінку впливу на довкілля, це теж можна робити з України, десь дистанційно, десь залучаючи тих активістів, які цим і так займаються. Таким чином Україна може реально
намагатися впливати на цю ситуацію і робити правові кроки для захисту природно-заповідного фонду. Дякую дуже, пане Вячеславе. И такой еще уточняющий вопрос. А как много в Форосском парке экзотических и краснокнижных деревьев и кустарников, которые сейчас вырубают? Ну, скажімо так, на сьогоднішній день там десь 200 видів рослин, всі вони екзотичні, вони штучно привезені, посаджені. На сьогоднішній день з тієї інформації, яку я знайшов, то мова йде про 39 об'єктів, які пішли під знесення. Ну, така ж ситуація не тільки з цим парком. Така сама була ситуація з будівництвом траси Таврида. Вона теж пройшла через природно-заповідний фонд. І вони по своєму, по російському законодавству це оформили, виплатили ці штрафи, але це ж територія українська і має проходити оформлення по українській території. І дозволи мають бути українські. Тобто це, ну, таке нормально можна фіксувати порушення природоохоронного законодавства. Мене дивує, чому наші державні органи цим не займаються. Це коли ми кажемо про Кримську платформу, там про зустріч, що там і американці хочуть долучитися, там якісь намічається якась така серйозна подія на День Незалежності. Це якраз могли б бути абсолютно реальні кроки. Мені здається, що активісти з Криму і ті, хто переїхали до Києва, могли б, ну, скажімо, ініціювати ці процеси, звернутися до екологічної інспекції, до інших природоохоронних органів, до представництва президента в Криму для того, щоб вони провели ці процедури, встановили збитки і подали в суд на порушення законодавства. Дякую дуже, пане Вячеславе. Чухсагулу за такий обстоятельний ответ. Вячеслав Потапенко був з нами на прямому зв'язку, директор Національного природного парку Голосіївський, доктор економічних наук. Пане Константине, як будемо спасати Форосский парк? Ну, мы должны понимать, в первую очередь люди в Крыму должны понимать, что бороться против тоталитарной власти очень сложно. В вашем сюжете очень показательный был чиновник, такой вот классический стереотипный держиморда, такой вот хамло, которое сказала вот людям, что если им что-то не нравится, он им готов купить билеты в один конец в Украину. Эта ситуация очень хорошо показывает на самом деле, что крымчане утратили вместе с аннексией. Они утратили право на протесты, они утратили право быть услышанными, они утратили право на мирные собрания и еще много разных прав. Поэтому если вот воля барина будет застроить эту землю, ее не спасет абсолютно ничего. Потому что всем этим господам из Кремля абсолютно наплевать на вековые растения, на природу Крыма и на все. Они там строят себе дачи, запасные аэродромы. И в принципе не очень понимают, почему людишки позволяют себе против этого противостоять. Поэтому можно только посочувствовать, сжать как бы руки в кулаки и не забывать об этом преступлении. Действительно, как правильно сказал пан Вячеслав, просто об этом помнить и говорить об этом в том числе на таких площадках, как будущая Крымская платформа. Вот еще какую новость хотели с вами обсудить. Глава оккупационной общественной организации «Украинская община Крыма» Анастасия Грищина пожаловалась на украинскую делегацию в ОБСЕ, которая потребовала блокировать ее участие в совещании организации. Вот как она это прокомментировала. Давайте послушаем ее цитату. Как всегда, звучали фейки о тысячах задержанных политвязней, которых никто никогда не видел в глаза, и прочих, существующих только в головах данных выступающих, о ужасах жизни в Крыму. Я просила дать право на ответ, чтобы доказать всю абсурдность заявлений украинской стороны. Но, конечно же, на демократическом европейском заседании, посвященному правам женщин, женщинам из Крыма слова на ответ не дали. Правильно ли сделала украинская делегация, которая заблокировала выступление коллаборанта? Я не понимаю, почему эта дама негодует, потому что такого субъекта международного права, как Крым,
точно не существует, а одного статуса женщины явно мало для того, чтобы выступить на уважаемом международном собрании. Скажите, а вообще это же на самом деле это же не первая попытка пророссийских таких людей выступать на международных институциях, на международных площадках. Это мы видели и на ОБСЕ, это мы видели и на ПАСЕ, и даже в ООН там обращались, помните, чтобы каким-то образом попытаться решить проблематику водоснабжения полуострова. Вообще можно ли не допустить вообще участия таких людей на этих международных платформах? Можно ли попрепятствовать каким-то образом, в принципе, участию? Вы знаете, нет. И запретить их участие никто не может в современном мире. Но относиться к ним стоит, знаете, как к несмешным уличным мимам, которые вот пытаются разыграть какую-то сценку, ну, просто у них работа такая. Но при этом у них это получается из рук вон плохо. Станиславский бы, глядя на выступление этих замечательных представителей, сказал бы свое знаменитое «я не верю». Мы наблюдаем эту тактику России на всех площадках. Допустим, в Минском процессе тоже присутствует какая-то вот стайка блатных и нищих, выдающих себя за представителей, говорящих, так сказать, от лица народа Донбасса. Но этих людей никто никуда не выдвигал никогда. Они никто, и звать их никак. Поэтому относиться к ним следует соответствующим образом, с пренебрежительным снисхождением. Давайте подключим к нашей беседе сейчас Ярослава Юрчишина, народного депутата Украины, члена украинской делегации парламентской ассамблеи ОБСЕ. Пане Ярослав, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну что ж, вот эту новость мы сегодня обсуждаем, то что глава оккупационной общественной организации «Украинская община» Крыма Анастасия Гричина пожаловалась на украинскую делегацию в ОБСЕ, которая потребовала блокировать ее участие в совещании организации. Как это было? Расскажите подробнее. Чесно кажучи, з мене, як члена делегації, взагалі про цей інцидент не було повідомлено, тому якісь детальніші інформації я зможу вам дати тільки після запиту до керівництва делегации. Окей, а скажите, может ли украинская делегация каким-то образом, в принципе, попрепятствовать участию вот этих пророссийских личностей на международных таких платформах, как ОБСЕ? Или это технически невозможно сделать? Насправді це цілком можливо. Тобто по запиту керівництва делегації, особливо якщо чи організація, чи окремо представник був задіяний в діях, які були засуджені ОБСЄ, наприклад, в організації псевдореферендуму чи виборів до Російської Думи в Криму, які б не мали відповідно до міжнародного законодавства проводитись. Якщо будуть делегації наведені факти, що людина або організація, яку вона представляє, були задіяні в порушенні міжнародних договорів і прав людини, то відповідно, звісно, можна звернутися до ОБСЄ з такою вимогою. Я просто вот о чем говорю. Вот участие коллаборантов на таких международных платформах не является ли легализацией? Вона однозначно з'являється легалізацією. Однозначно Росія це намагається використовувати всіма методами, так? Тому Україна, особливо керівництво делегації, дуже активно використовує механізми блокування участі проросійських фактично діячів. Недавно взагалі були дискусії на іншій асамблеї, парламентській асамблеї Ради Європи про поновлення прав Росії. Вони були заблоковані цього часу. Потім там через, на жаль, сприяння і міжнародної спільноти фактично поновлення, але щоразу українська делегація піднімає питання про те, що Росія, як країна-агресор, не може повноцінно приймати участь в роботі таких міжнародних платформ. Тому це діє як на індивідуальному форматі, так і на форматі власних делегацій. Дякую дуже, пане Ярославе. Чухсагу.
Ярослав Юрчишин, народний депутат України, фракція «Голос», був з нами на прямому зв'язку. А сегодня президент Украины Владимир Зеленский заявил, что готовится к переговорам с каждым лидером нормандской четверки Германии, Франции и России отдельно на случай, если встреча в нормандском формате не состоится. Об этом он заявил на всеукраинском форуме «Украина-30. Культура, медиа, туризм». Вот его цитата. У будь-якому випадку готується нормандська зустріч. Вона повинна бути. Я від себе скажу, я це вже сказав західним партнерам. Якщо не буде зустрічі в нормандському форматі, я знайду формат, коли зустрінуся з кожним лідером нормандської четвірки. Як то кажуть, якщо гора не йде до Магомета, то я зустрінуся з кожним окремо. Пане Константине, вообще есть сейчас вероятность проведения саммита 4 лидеров в нормандском формате? Ну, знаете, вся дискуссия о нормандском формате напоминает мне анекдот про ежиков, которые плакали и продолжали забираться на кактус. Владимир Зеленский очень хочет провести эту встречу, но не очень понятно, что он хочет на этой встрече обсуждать. И поэтому мне это заявление кажется немножко таким странным. Оно имеет такой пиар-характер больше, чем практически. Но единственное следствие, которое из этого мы можем сделать, это то, что Владимир Зеленский готовый встретиться индивидуально, в том числе с Владимиром Путиным. Вот это уже новая реальность. Раньше мы в этой реальности не жили. И мне действительно интересно, есть ли в планах у Владимира Зеленского намерение встретиться лично с Владимиром Путиным, и что же он хочет на этой встрече все-таки обсуждать, учитывая контекст, в котором мы сегодня живем, обострение войны на Донбассе, практически ежедневные обстрелы, потери наших войск. И вот я пока не нахожу ответа, с чем, собственно, Владимир Зеленский хочет ехать в гости или встречаться с Владимиром Путиным как одним из 4 сторон нормандского формата. По данным предыдущего коммюнике, после встречи 4 лидеров в нормандском формате договорились о том, что следующая встреча состоится через 4 месяца. Ну, прошел уже год, а встречи нет. Почему? Потому что ничего не случилось. Как говорится, и воз, и ныне там. Мы должны понимать, что президенты Франции и Германии, они готовы тратить на нас свое время, если в переговорах есть какой-то прогресс. Пока прогресса никакого нет и переговоры явно в тупике, никто не горит желаниями западных лидеров эту ситуацию вмешиваться. Но, конечно, нас это не должно устраивать. Мы должны находить всякие причины с ними общаться, постоянно, что ли, их теребить, постоянно им о себе напоминать. Но, наверное, Владимиру Зеленскому уже пора констатировать, что и существующие форматы, и минские, и нормандские, они находятся в глубоком кризисе, в тупике. И, так сказать, надо что-то в консерватории поменять. Или расширить формат участников, пригласившие новые стороны, как то США или Великобритания, или, может, даже Турция. Или же просто заявить о том, что мы тоже не можем больше терпеть и ограничения, и процедуры, которые нам навязываются и минским форматом, и нормандским форматом, что мы устали. Мы имеем на это полное право говорить о том, что в вопросах, касающихся нашей жизни, что вот решения, которые есть, они нам не подходят. Наша жизнь не улучшается. Дякую дуже, пане Константине. Чохсаг у нас Константин Батоський був з нами на прямому зв'язку, політолог, директор агенції розвитку Приазов'я. Сейчас к нам присоединяется ветеран российско-украинской войны Глеб Бабич. Пане Глебу, вітаю вас, салям алейкум. Вітаю. Да, в офисе президента все еще рассчитывают на встречу 4 лидеров в нормандском формате. А вот сегодня Зеленский сказал, что если гора не идет к Магомеду, то Магомед пойдет к горе, и он готов лично встретиться и отдельно поговорить с каждым из участников нормандского формата. Как вы думаете, что это даст? Що це дасть? Я думаю, що Володимиру Зеленському варто завітати і тоді, коли ви їздить, зараз завітати на передму
зрозуміти, скільки кожного дня прильотів з цієї, як він каже, сторони. В таких виявах, я знаю, 180 порушень було зафіксовано. Тобто, попри все, попри те, що вже зрозуміло, що російська сторона не просто не підтримує, а провокує і підтримує свої війська на лінії зіткнення, щоб вони кошмарили нашу передову, він продовжує розповідати про те, що він ще має надію, то він був готовий зазирнути в очі Путіну, тепер він готовий зазирнути кожному з нормандської четвірки, а кожен день ми маємо посилення обстрілів і тиску на нашу передову. Как вы думаете, вот сейчас в нашей студии был эксперт, который сказал, что, в принципе, и нормандский формат, и минский процесс, он находится в тупике, и тот режим тишины, о котором говорили, как такового его нет, потому что, вот как вы отметили выше, тоже ежедневно он нарушается российскими боевиками на востоке Украины. Верите ли вы в то, что дипломатическим путем, который сегодня вот этот путь выбрала украинская наша власть, она сможет привести к урегулированию ситуации на востоке України? Ну, звісно, не зможе. Тому що в нас до 19-го року, до приходу до влади Володимира Зеленського і всієї його команди була політика нарощування сили Збройних сил і політичного тиску. Зараз міжнародна спільнота тисне на Росію, попри те, що робить влада. Тому привести до того, що те, що робить Володимир Зеленський, привести до того, що щось зменшиться і ми отримуємо якийсь зиск з цього, неможливо. Тому що допомагають тільки тим, хто хоче перемогти. А тим, хто хоче домовлятися, заглядати в очі та інше, не допомагають. Хоча ми маємо ситуацію, коли нам допомагають, попри те, що робить влада. Тому це для нинішньої влади це однозначний тупик. І те, що це є тупиком, вже було зрозуміло дуже давно, не сьогодні. І ситуація на фронті це підтверджує. Тому всі розповіді про те, що щось може бути після того, як Володимир Зеленський з кимось переговорить, це маячня. Спасибо вам большое, дуже дякую. Гліб Бабіч, ветеран російсько-української війни, був з нами на прямому зв'язку. Ну, я перехожу еще к одной не менее важной теме. Старший республиканец в Комитете по иностранным делам Палаты представителей США Майкл Маккол с несколькими однопартийцами обратился к госсекретарю Антони Блинкену с призывом ввести дополнительные санкции в отношении ряда организаций, которые могут быть причастны к строительству Северного потока-2. Вот что говорится в их заявлении. Ми глибоко стурбовані тим, що рішучі заяви адміністрації щодо трубопроводу не супроводжуються настільки ж рішучими діями. Оператор газотранспортной системы Украины имеет несколько сценариев на случай запуска российского газопровода. Об этом заявил генеральный директор ОГТСУ Сергей Макэгон в интервью экономической газете «Венгрия», текст которого обнародовало Facebook посольство Украины в Венгрии. Вот что он сказал. Ми розробили кілька сценаріїв, оскільки в Україні найбільший внутрішній ринок споживання газу в Східній Європі в розмірі 30 мільярдів кубометрів, а власний видобуток газу становить 20 мільярдів кубометрів, тому послуги газотранспортної системи будуть затребувані в будь-якому випадку. Але транзитні потужності будуть оптимізовані, адже ми не можемо дозволити собі утримання потужностей, які не будуть задіяні для транзиту. А ось якщо транзит
транзит по українській ГТС буде припинений, то Україна буде змушена оптимізувати свою газотранспортну систему виключно для задоволення внутрішнього попиту. В такому випадку європейські країни зіткнуться з втратою гнучкості української ГТС, хоча вона була проєктована для швидкого забезпечення додаткового попиту в ЄС, навіть шляхом збільшення на добу транзиту в 150-200 мільйонів кубометрів. С нами сейчас на прямой связи Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Пане Геннадію, селям алейкум, вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Пане Геннадию, есть ли угроза остановки транзита газа через Украину в случае, если достроят Северный поток-2? Ну, я б не пов'язував ці дві речі, тому що транзит не пов'язаний безпосередньо з Північним потоком-2, тому що Північний потік-2 є альтернативою польському маршруту, тобто трубопроводу Ямал-Європа. Нас обійшли впродовж останніх років з півдня, адже Російська Федерація добудувала ще одну гілочку, якою через Чорне море, тобто у неї там турецький потік, і Блакитний потік, які потім переходять у Балканський потік, який також збільшує свої потужності. Також нас обійшли з півдня через Південний газовий коридор, тобто трубопроводи, якими постачається природний газ азербайджанського видобутку. Тобто, поки українські політики розповідали усім чи виступали проти Північного потоку-2, нас дуже добре, дуже швидко обійшли. Тому я б не пов'язував саме добудову Північного потоку-2 з транзитом. Чем грозит Украине тогда завершение строительства Северного потока-2? Нічим, власне кажучи. Нам потрібно дбати про своє, нам потрібно думати про своє і казати, що потрібно робити з українською газотранспортною системою. І тут правий очільник оператора газотранспортної системи України в тому, що ми маємо забезпечити гнучкість роботи своєї системи за будь-яких умов, за будь-яких сценаріїв. У нас є 5-річний контракт, рік вже минув, і маємо певні обсяги транзиту ще впродовж 4 років. Проте цілком зрозуміло, що з країною-агресором ми не повинні мати якихось розвинених торгівельно-економічних стосунків. Це нонсенс, коли Російська Федерація займає 3-те місце за обсягами товарообігу. А це показники минулого року. Так, з Україною. Так, тому дійсно у нас є певні загрози, вони пов'язані насамперед з тим, що через 4 роки обсяги транзиту будуть, якщо не фізично, то я думаю, нарешті політично будуть припинені. І нам потрібно думати, як оптимізувати потужності цієї системи для забезпечення внутрішнього попиту і для кращого використання європейцями потужностей як підземних газових сховищ, так і тих можливостей, які надають станції, які забезпечують, підтримують тиск в магистральных газогонах. Возвращаясь к Северному потоку-2, как вы думаете, вот те санкции США, которые сейчас наложены на компании, которые могут быть причастны, которые причастны к строительству Северного потока-2, они могут остановить его работу и завершение его строительства, или же все-таки, по-вашему, его достроят? Його добудують, тому що для того, щоб та ж сама Німеччина змогла реалізувати власні плани щодо відмови від вугілля, щодо закриття атомних станцій, щодо збільшення частки відновлюваних джерел енергії у власному енергетичному балансі, їй потрібно чимось ці відновлювані джерела балансувати. Єдине джерело – це природний газ. Якщо Сполучені Штати замість санкцій спробують запропонувати природний газ для німецьких споживачів за прийнятною ціною, яка буде конкурентною з російським газом, то тоді б можна було б очікувати чи сподіватися, що будуть якісь
вагання щодо того, чи можна буде, чи потрібно добудовувати Північний потік-2. Але зараз ці санкції, які запроваджені, вони скоріше політичні, аніж такі, що дійсно зможуть припинити будівництво. Загальмувати будівництво, так, ми бачимо про те, що саме американські санкції загальмували будівництво. Так. Але навряд чи щось таке відбудеться, що зупинить добудову Північного потоку-2 та його введення в експлуатацію в наступному опалювальному сезоні. Дякую дуже, пане Геннадію. Чухсагл у нас Геннадій Рябцев був з нами на прямому зв'язку, експерт з енергетичних питань. Ну а я вам говорю до свидания. Оставайтесь с первым крымстарским телеканалом АТР. Буквально через несколько секунд смотрите информационную программу «Замана». А далее в этой студии эфир продолжит программа «Прайм» Пашаев. Не пропустите. Корушкинчик.